хотіла зробити трансляцію, а тут, мабуть, глушать зв'язок. Сливи у нас перший гатунок 74,95, але тут накидано все і таке, і таке. Айва 75,95, вона тверда. Я думаю, хорош кілограмчик. Сливи на кишечник хороший, тому візьмемо з кілограм. Зелені. Вони тут лежать всі і зелені, і якісь отакі переспівші, зелені, вони всі під одним. Такі сли, такі гроші маленькі. Так, тут написано, що це другий гатунок, вони коштують 31,95, а що я замітила, що буквально через тиждень ціни піднімаються. Зараз по яблуках покажу. А тут ось написано, що це Golden, це перший гатунок, і вони коштують 12,95. Груша, це називається перший гатунок. Вона коштує 31,95, а є, це другий гатунок. А є перший гатунок, вона трошки більша, і коштує вона 38,95. Часник 79,95, є ось такі. Томати тепличні, перший гатунок 64,95, скрізь 95. Капуста 12,19, чомусь теж називається перший гатунок. Цибуля 29,85. Акція на отакий джем чорниця, пастеризований. Було 29,10, зараз 25,20. Акція також на свою лінію джем абрикос. Було теж 29,80, зараз 25,20. Сироп шипшина. Акції немає, коштує 43,30. Подивимося, тут його, ну, пишуть, що без ГМО, і тут його не пишуть, скільки мілілітрів. Мені здається, що десь 250-30. Тут шипшина, мята, ехінацея. Акція ось на такий напій Хортекс. Пишуть, що це 100% рециклі. А, тобто це про упаковку, що її вона підлягає рециклу, тобто її можна здати на паперову фабрику, там її перероблять, заберуть цей віск, заберуть цей парафін, яким вона пропітана, і заберуть якусь частинку сировини, що там є. А насправді це не сік. Хочу подивитися. Ні, це не сік. 100% рецикл. А люди думають, що це 100% сік. Оце сік, мандарин, яблуко. Тут пишуть, що це 100% ще й екзотик. І, ну, коштує він 56,60. А цей треба просто перевірити, сік це чи не сік. Написано яблуко-груша. Не можу побачити без. Якийсь польський товар. Я знайшла сіль нашої, тої, якою ми користувалися з
скоріш за все, вона була зроблена на Артемсіль. Наша нібито упаковочка та, до якої ми привикли. І, ну, ДСТУ, я бачу, так, Соледар. Угу. Це наша, тому я її візьму, тому що я знаю, як нею можна посолити. Йодована сіль теж з'явилася в АТБ. Скільки вона коштує, не знаю. Так, а, ну і ця, звичайно, сіль 33,90. Ми її на минулому тижні бачили. Лише треба зрівняти ціни, такі самі були чи ні. Знайшла ціну. Ця сіль 14,90. Дивимося на молочну продукцію. Отаке Діану, якийсь Даніл, 22,30. По 18,12,22,23. Є акція, було 30, 26, 30. Глянемо, чому. По 24, 12, 22. Боже, що. Трохи зрозуміло, чому. Ось тому. Так, що нам взяти таке, щоб можна дитині? Ну, це все так же акція, як і на минулий тижні було сирок. А чому акція? Треба подивитися. 23-12, от як можна сирок місяць. Дітям дозволяють їсти, а місяць термін придатності. Як би ти його не запакував, якщо без консерванту, він все рівно за місяць пропаде. Робимо висновки. Ну що, я не знаю, що дитині взяти. Тут. Ану, сирок слив'яночка. Чому я його? Він мені подобається, тому що це смак мого дитинства. Мабуть, я його візьму. Так, ось таку знайшли тепленьку, цікаву ковтинку. Але розібратися з нею не можемо. Ніде, як ото кажуть, без опознавательних знаків. Нічого не відомо. Починаю шукати ціну, хоч би глянути. Ну, розібратися тут, як завжди. Щойного можна зламати. В оцих у них такий, називається 1000 дрібниць. Але з цінниками тут написано, що це стіл складний. Беру ніби тапки, але насправді стіл складний. Стола шукаю, я ніде не бачу складного. Так, це написано, ну ось хоч одне, черевики, насправді черевики. Шукали ми внуку якусь іграшку. Нарешті знайшли для хлопчика мене цей. Ось така цікава. Заводиться і потім скакає. О, ось скакає. Ось хтось навіть тут рот відкривається. А, він коли скакає, він відкриває рот. Угу. От і коштує 29,90. Там ще язик виглядає. Тобто такий. Бігає, скакає, відкриває рота. Ну, така цікава штучка. Ну, і ще хочу вибрати чай.
Мені подобається цей азерчай. В ньому видно, який сам чай. І на смак ніби непоганий. Ну і коштує він 75 гривень. Я його, мабуть, і візьму. Тут його 100 грам. Є ще ось на якийсь Мономах. Акція це фруктовий. Є такий чорний також Мономах. Теж акція. Цей 43,60, а цей 47,40. І є ще ось такий Кенія. Називається 41,40 також. Ще ось на такий чорний чай є також акція. Був 78,90, зараз 62,70. Ось є ще такий Шерлок 33,90 зараз, а коштував 42,30. Хочеться подивитися, якась минутка є. Коштує 25,90. У нас наша бабуся, їй подобається чай з пакетиків. Мені подобаються ці фірми Гранола. Це у нас 81,60. А це у нас окей сніданок Гранола. Отакий був 75,40, зараз 65,60. Я його просто заливаю кефіром або молоком. І смачно. Ну, мені подобається тут. Ну, всякі ці батончики фітнес тут. 10,10, 13,10 коштують. 7,90. Такий був. А зараз 6,70. Такий був. 9,10, а вже 7,50. Такі акції.